Вітаю. Вашій увазі мій сорт, який має властивості гібрида, індетермінантний, і який вирощують насіння як звичайний сортовий томати, помідори. Тут ми вже збираємо їх. От вони мають таку форму. Гарну форму, овальну і трошки приплюснуті. Є доволі крупні. Я їх розділю по розмірам плода і формі. І далі буду вирощувати їх в наступному році. Намагатись розділити їх. По-дальшому можна сказати, що на наступний рік вже є сортовий помідор з властивостями гібрида, який я можу запропонувати. Ну, у нас був, я вже казав, град, тому листя побиті. Отакі тісті вони, от, був град. Як, бачите, так, таким чином по 5-6 буває більше томатів в кісті. Ну, як у гібриді. Є дуже великі помідори. Наприклад, оцей. Дуже крупний. З нього я теж візьму насіння. Окремо для крупноплодних томатів. Ось такі приплюснуті трошки. І от вони розвиваються далі, ну вже не встигнуть. Індетермінантні. Їх можна прищіпувати, туди вони зразу видадуть крупні плоди. От бачите, завість іде постійно. Тобто властивості гібрида. Так, и сейчас.